Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Куряни зустріли день свого міста, можна сказати, у специфічних умовах. Курськ був атакований безпілотниками, один з яких влучив у будівлю Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а інший, як вважають, потрапив у нафтопереробну базу, внаслідок чого виникли пожежі. І той, і інший удари, звичайно ж, спрямовані на значне порушення логістики російських окупаційних військ на українській землі. Ми розуміємо, що будинок Федеральної служби безпеки Російської Федерації в кожному обласному центрі, тим більше у прикордонних з Україною областях, використовується як штаб для диверсій і дестабілізації ситуації у нашій країні, а також як логістичний центр, до якого, між іншим, приходять звіти російського воєнного командування. Адже вся інформація, яку отримує про війну російський президент Володимир Путін, проходить через фільтр Федеральної служби безпеки Росії, головного відомства, якому інформаційно довіряє російський керманич. Ну і нафтопереробна база, як ми розуміємо, потрібна російським військам для продовження їхніх дій на українській території, для опору українському наступу і для планування нових наступальних дій самих російських військ. Про пожежі повідомляють і окупованому Севастополі, де сьогодні вчергове повідомляли про повітряну тривогу. Сирени повітряної тривоги стали буденністю цього анексованого Російською Федерацією міста, яке потроху перестає бути центром злочинного Чорноморського флоту Російської Федерації. Після того, як безпілотники і ракети влучили у різні стратегічні об'єкти в Севастополі, у тому числі і у штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, є чимало свідчень про те, що росіяни починають сконцентрувати свої воєнні зусилля, насамперед логістичні, у Новоросійську, як і було їм запромовлено ще у 90-ті роки, коли було підписано тимчасову угоду про базування Чорноморського флоту Російської Федерації в Україні. Севастополі. Росіяни не дослухалися до цих домовленостей з Україною, і тепер українцям доводиться силовим шляхом виганяти окупантів з української землі. Земля Севастополя буквально горить під ногами росіян та їхніх поплічників. Все це означає певну масштабізацію конфлікту між Росією і Україною. Як бачимо, тепер він відбувається не тільки на українській землі, але й на землі Російської Федерації. Тепер про вибухи і повітряні тривоги чують не тільки на території України, але й на території самої Росії та окупованих нею українських регіонів. І всюди вже не буде скоро можливості спокійно жити. Війна на виснаження таким чином стає війною, яка прийшла у будинки самих росіян. Це прекрасно усвідомлюють окупанти та їхні поплічники. На території окупованої Донеччини її колабораційний керівник Денис Пушилін тільки вчора затверджений на посаді так званого голови Донецької Народної Республіки, вигаданого утворення на території Донецької області України, запровадив військову цензуру і комендантську годину. Як бачимо, пан Пушилін побоюється не тільки наступу українських військ, які мають звільнити Донеччину, і примусити росіян та їхніх поплічників зібратися геть з української землі, а тих, хто не встигне, таких як Пушилін, звичайно ж, покарати за державну зраду і колабораціонізм. Пушилін побоюється і внутрішньої дестабілізації на території Донецької області. Виявилося, що просто ухвалити рішення про анексію Донецької області України, як це зробив самовпевнений і недалекоглядний російський диктатор Володимир Путін, недостатньо. Потрібно ще й забезпечити стабільність на окупованих територіях, а ніякої можливості для цього у Володимира Путіна, звичайно ж, немає. Чи означає це, що росіяни замисляться про припинення війни проти України? Ну, звичайно ж, ні. Ми вже чули виступ очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Кремлівський Рібінтроп підкреслив, що Росія готова до перемовин з Україною, однак без будь-якого припинення вогня.
Таким чином, в Кремлі досі вважають, що перемовини з Україною мають означати капітуляцію сусідньої держави і її згоду як на окупацію власних територій, так і на встановлення в українській столиці маріонеткого режиму на чолі із черговим російським найманцем. І без задоволення цих побажань Володимира Путіна, звичайно ж, російський президент, підтримуваний переважною більшістю своїх співвітчизників, не буде зупиняти війни проти України. Однак важливі не бажання Володимира Путіна, важливе те, що війна, яку він запланував як війну на виснаження України, також стала і війною на виснаження самої Російської Федерації. Щоб українські дії на території Російської Федерації генерували кризи на її території, нестабільність, невпевненість у завтрашньому дні, проблеми в економіці, насамперед пов'язані з військово-промисловим сектором, влучання у стратегічні об'єкти, щоб повідомлення про пожежі на нафтобазах стали новинами не з України, а з Росії, щоб повідомлення про страждання мирного населення стали для громадян Російської Федерації буденністю в усі ці роки, в які вони будуть продовжувати війну з Україною. Це означатиме тільки те, що в той момент, коли війна зупиниться, і, очевидно, не внаслідок якихось мирних переговорів, а внаслідок реального виснаження ресурсів, у росіян не має бути можливостей для того, щоб планувати нову, ще більш жорстоку і виснажливу війну проти України. А наша країна мала б можливості приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу і таким чином поставити росіян перед вибором або ж сподіватися на нову війну, на новий реванш проти України і таким чином ризикувати великою ядерною катастрофою для власної країни, або ж залишити Україну у спокої і сконцентрувати свою агресію на тих країнах, які не будуть членами Північно-Атлантичного Союзу. Простіше кажучи, головна задача України – це спрямувати російську агресію у інше, більш безпечне для нашої держави річище. І за великим рахунком, це і може бути реальною умовою закінчення війни, якщо не у найближчому майбутньому, так принаймні у наступні роки. А для цього, звичайно ж, потрібно, щоб День міста у такому місті, як Курськ, був пов'язаний не із святковими салютами, які, до речі, вже у Курську скасовані, не буде там салютів, а із потраплями у будинки так званих центрів ухвалення рішень, із пожежами на нафтобазах та з іншими трагічними новинами, які мають стати буденністю для громадян Російської Федерації, хворих на шовіністичний вірус. Вони мають усвідомлювати, що підтримка агресивних бажань президента Російської Федерації Володимира Путіна і палке бажання самих росіян вкрасти чужі території буде даватися в знаки на їхньому щоденному мерзенному житті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Бемія Кофі, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Хай щастить!